Навесні шкіра може бути втомленою, вразливою. Це говорить про те, що вона потребує дбайливого догляду. До нашої студії ми запросили косметологиню. Це Тетяна Янковська. Дуже раді вас бачити, пані Тетяно. Дуже приємно. І справді будемо говорити зараз про ті нагальні проблеми, які є у людей після зими. Це справді серйозні можуть бути проблеми, якщо у людей ще додаються хронічні захворювання. А можуть бути звичайні проблеми, про які варто би говорити навесні і не лише говорити, а ще щось робити, і так? Робити, звичайно. Отож, з якими найчастіше доводиться зіштовхуватись вам як фахівчині, і приходять люди, і що вони хочуть зі своєю шкірою зробити вже зараз? Так, дійсно, після зими багато отримую скарг, побажань від дівчат, які приходять до кабінету з запитанням, що робити. Шкіра стала такою дуже тьмяною, з таким сірим кольором, нездоровий вигляд. І дійсно, щось залежить від нас, від нашого догляду, але щось дійсно зимою ми не отримували добре, гарний раціон харчування, було недостатньо світла від сонця. Да? Тому вкупі всі ці проблеми, морози, да, гаряче повітря від батареї, від опалювання. Перепад температур. Перепад температур, все це дійсно дуже впливає на нашу шкіру. І наприкінці зими ми отримуємо ось ці всі негативні моменти. І дійсно щось потрібно робити швидко, негайно. Що ви рекомендуєте одразу? Як треба зрозуміти, що ну все, з вашою шкірою є проблема, наприклад, вам треба до фахівця вже звертатися, чи можна в домашніх умовах зробити маски, зробити щось, наприклад, там за тиждень, за два, ви вже суттєво покращите зовнішній вигляд. І, до речі, чоловіки зараз також багато страждають від таких почервонінь шкіри, від висипів, від набряків. Тобто ми зараз можемо говорити не лише про жіночу шкіру, про чоловічу так, також, про усіх. Так, чоловіки теж почали дуже так інтенсивно доглядати, звертати на свою зовнішність увагу. Ось найчастіше після зими ми бачимо дуже таку сильну сухість шкірного покрову, почервоніння, відлущування шкіри. В принципі, якщо додати такий потужний зволожуючий крем вдома самостійно і потужну зволожуючу маску робити хоча б раз на тиждень, з цим можна самостійно справитись. Але якщо при вмиванні, наприклад, ви відчуваєте печію, обличчя дуже червоніє, реагує, да, вспишка така відбувається, то це вже такий дзвоночок, треба допомога спеціаліста і пройти більш інтенсивний догляд, більш такі... А що це може бути, якщо ось саме такі проблеми, якщо так реагує шкіра? Таке яскраве вже і почервоніння, ну яскраві прояви, ось так можна сказати. Це нам сигналізує про те, що порушений, доволі серйозно порушений бар'єр на шкірі. Або він зовсім зник, да, якщо був неправильний догляд, але або його не було зовсім, або сильний стрес. От чому зараз багато жінок відчувають ці всі негативні прояви на шкірі? Ми всі живемо в хронічному стресі, такий вже досить доволі тривалий час. Так. Тому, по-перше, це зовнішньо ми використовуємо такі інтенсивні креми, маски, сироватки для того, щоб відновити бар'єр захисний наш, відновити цю мікрофлору, яка зруйнована. Ну і, звичайно, жінка теж самостійно може цьому допомогти, налагодивши свій стан. Так, тобто прийшла весна, ми повинні так трошки знаходити причини радіти, проводити більше часу на вулиці, гуляти, жити таким повним, більш-менш життям, намагатися здорово харчі вживати. Ось це така сумісна робота з жінками завжди. Ну так, а ми все одно повинні розуміти, що це потрібно. Потрібно зараз себе не просто захистити саме таким чином, а вже потрібно лікувати. Тобто є той проміжок часу, який нам ось дається зараз, так? Це може бути, наприклад, до травня, так? Коли ми можемо за цей час відновити усі проблеми, які сталися з нами взимку, і які ще додалися стресом і неправильним харчуванням, і, можливо, це вітри, і перепад температур, і усе інше. Все, що наклалося, ми його трошки можемо поставити на місце. Ось в принципі, так. Одного місяця – це такий нормальний термін, коли ми можемо кожу привести
порядок, до балансу її повернути. Тепер, пані Тетяна, дуже хочеться ж покроково дізнатися, як це робити правильно, аби справді не помилитися і щоб потім не довелося виліковувати те, що ми наробили з нею. Може бути і так. Тому правильний догляд – це дуже важливо. І, по-перше, правильний догляд, по-друге, це ті засоби, які нам справді допоможуть. Угу. Це не те, що ми просто собі уявляємо, або те, що ми можемо, наприклад, прочитати на упаковці, не завжди це те, що вам потрібно. Чи те, що ваша сусідка, наприклад, купує. Чи вам? Подружка, да. Чи подруга. А вам це може не допомогти. Звісно. Кожна жінка, вона має розуміти, який в неї тип шкіри, який в неї стан шкіри. Часто самостійно це непросто оприділити, тому я, звичайно, рекомендую знайти косметолога, якому ви довіряєте, і з ним так рука об руку йти, і консультуватись, проходити періодично якісь процедури. Але й самостійно жінка дуже багато може робити сама вдома, під керуванням, під доглядом свого косметолога, якому вона довіряє. Ось базова кожна жінка, якщо вона доглядає за собою, якщо вона хоче бути красивою, молодою, як можна довше, повинна кожен день вранці та ввечері проводити такі маленькі ритуали краси за собою, доглядом за обличчям. Що це включає в себе? Очищення шкіри, по-перше, теж ми повинні дивитися, якщо це жирна шкіра, нам ми повинні використовувати гелі для відчищення. Якщо це суха шкіра, гелі нам категорично не підходять, вони висушують шкіру. Це може бути пінка або молочко. Тобто це важливий перший крок, але він важливий – очищення. Далі обов'язково потрібно тонізувати шкіру, використовувати тонік або лосьйон. Це такий малесенький, багатьом здається, неважливий крок, що можна його викреслити, але ні. Під час вмивання гелем або молочком ми знімаємо той самий бар'єр захисний, ми знімаємо загрязнення, косметику, але разом з тим ми порушуємо цей бар'єр, який повинен бути на нас, така мікрофлора, яка перебуває на нашій шкірі. І от тонік або лосьйон, він нейтралізує цей наш негативний вплив, він повертає шкіру в баланс. Угу. Тому другий крок обов'язково – це використання тоніка або лосьйону теж згідно з вашим типом шкіри, чи то суха, чи то нормальна шкіра, чи жирна шкіра. Хотіла з приводу цього ще запитати, після тоніка, чи потрібно змивати водою? Або є рекомендації, коли ми читаємо, наприклад, на упаковці, що молочко можна використовувати, чи тонік, і не змиваючи його нічим, просто використовуєте і все. Але деякі косметологи категорично не радять цього робити, бо вважають, що там є той склад, який може порушувати той баланс шкіри захисний, який повинен бути. Тобто після того ще рекомендують змивати водою. Що робити ви пропонуєте і чи потрібно це? І після тоніка чи може наноситись крем, наприклад, той, який зволожує вашу шкіру, чи той, який доглядає за нею? І чи він буде в комбінації з цим тоніком робити ті правильні речі, які допоможуть вам сяяти, які допоможуть отримати красу вашої шкіри? Так, ось це я і хотіла додати. Третій крок обов'язковий після тоніку або лосьйону, обов'язково нанесення крему. Теж згідно потреб вашої шкіри. Якщо вона зараз після зими така стресована, суха, лущиться, чутлива, то це обов'язково має бути такий зволожуючий, заспокійливий крем на щоденній основі до тих пір, поки ми не побачимо результат, що шкіра вже збалансована, заспокоєна, вона гарно себе почуває. Там тоді можна надалі підбирати вже інші засоби, теж дивитись по стану шкіри. З приводу вашого запитання, змивати чи не змивати тонік або лосьйон, може трошки непорозуміння в термінах, треба обов'язково змивати гелі, молочко і міцелярну воду. Ось тут якраз дуже часто плутанина, пишуть виробники на міцелярній воді, що її не обов'язково змивати. Протертись як тоніком, це не є тонік, це очищуєш, це перший крок, це очищення, змивання бруду, косметики, надлишків кожного сала. То міцелярну воду, ми не дивимося, що там кажуть не змивати, протерти, змиваємо. Це агресивна така сполука, вона змиває бруд, і тому обов'язково все це разом треба з брудом, з косметикою змити з водою, просушити. І вже другий крок –
це тонік або лосьйон. І його вже не потрібно змивати, бо він якраз є тим шагом, який нейтралізує вплив води. Вода теж, вона не ідеальна в нас. І взагалі, вона, навіть нормальна вода, вона теж трошки порушує наш бар'єр. А ось тонік, він нейтралізує весь цей вплив попередній. І вже нормальна збалансована шкіра, вона готова приймати крем або сироватку, в залежності, який наступний крок. От як добре, що ви якраз наголосили саме на цьому кроку, тому що виробники можуть писати зовсім не те, що рекомендують або взагалі косметологи. Не писати. Вони якось не дуже так все детально розписують. І десь я щось почула, ну ладно, там зроблю так, подружка зробила так. Бувають. А бувають результат помилки. Може бути дуже поганий, тому що якщо ми, наприклад, не змиваємо міцелярну воду, ми ж розуміємо, що там. Тобто наша шкіра буде руйнуватися. І так. Це треба теж пам'ятати і обов'язково робити усі кроки. Або всі, або зробити так, щоб це було максимально комфортно для вас. Так? Лише через деякий час ми можемо побачити вже результат. Або результат від неправильних дій, або результат від того, що ми зробили добре. Так? З приводу агресивності ми вже з'ясували, ми все зробили та підготували шкіру. Далі, якщо ми хочемо, наприклад, чогось особливого, якщо ми хочемо, наприклад, щоб на сьогоднішній вечір ми виглядали ще краще, або у нас якась подія, або свято, або, можливо, ми просто вирішили, ну, не знаю, може, хтось на побачення вирішив піти, так? І це може бути. І як можна нашу шкіру зробити ще кращою? Чи є такі експрес-засоби? Звичайно. От дивіться, дівчата, вам такий малесенький протокол вдома, що робити в день якогось вашого спеціального дня, день народження, побачення. Обов'язково треба провести більш щільне очищення шкіри. Рекомендую вам мати вдома якийсь пілінг, якийсь скраб. Знову ж таки, ви повинні якось сходити хоча б разочок до косметолога, щоб вона вам проговорила ваш тип шкіри. Чи вона чутлива, чи вона суха, чи вона жирна. І вже підібрати відповідний для вас пілінг. Це такий дуже класний додатковий шаг, окрім тих трьох, що ви повинні робити кожен день зранку і ввечері. От пілінгування робиться десь 1-2 рази на тиждень або в день перед вашим якимось особливим святом. Ви дуже-дуже так ретельно пілінгуєтесь, але бережно, тобто, щоб не була така червона шкіра. Ну так, тому що шкіра. Можна ж так собі натерти. Так. І вона стає такою глянцевою, такою рівнесенькою. І вже потім нанести, мати теж таку собі про запас масочку якусь, маску краси. Це може бути якась маска з вітаміном С. От, це мої улюблені засоби з вітаміном С. Маски, які дають миттєвий ефект такий сяяння шкіри, пружності, енергії. Тобто шкіра з сірою, такою блідою, стає одразу дуже швидко наповненою життям енергією. Тому майте таку маску вдома. Використовуйте періодично, і ось в день, коли у вас така особлива подія, обов'язково робіть такі маски, потім, звичайно, закрити її кремом, ну і ви будете красоткою, не перевершеною. Тетяна, знаєте, коли справді ми навіть думаємо про те, що це можна зробити, і обираємо собі ті засоби, які нам допоможуть, ми, звичайно ж, розраховуємо на просто приголомшливий ефект, якщо не сталося, то ми щось неправильно зробили, може не та маска, може щось нам не підійшло. До речі, дуже багато зараз є виробників, які просто полиці завалені різними масками на тканинних основах, маски окремо в баночках, в тюбиках, в чому завгодно, і дізнатися, що ж саме вам допоможе, і яка буде для вас кращою, це теж велика проблема. Як це зробити краще? Звичайно ж, ми не будемо зараз говорити ні про виробників, ні про те, як саме це зробити, але є такі якісь, можливо, прості рекомендації, що повинно бути в складі цієї маски, яка вам допоможе. Ну, дивіться, дівчата, по-перше, я хочу так трошки відсікти ринок Єви, магазинів типу Єви, тому що я не дуже тоді можу вам сказати, що ви отримаєте результат такий, як ви очікуєте. Тобто є дійсно якийсь рівень, нижче якого
Ну, навіть не треба тоді купувати його. Ви не побачите результат, або навіть ви побачите негативний результат. Мас-маркет. Ми мас-маркет, просто його так. Не так, розглядаємо. Я вибачаюсь за те, що я назвала. Ну так, ми не розглядаємо. Так. Але десь... Ну, ми зрозуміли, що ви хотіли сказати. Так. Тобто це може бути професійний догляд. Ось про це ми говоримо. Професійний догляд або рівень аптек. Там теж зараз багато дуже косметики продається. Ось. І якщо ви... будете вдивлятись, що написано на ваших продуктах, якими ви цікавитесь, шукайте, будь ласка, назви типу гіалуронова кислота, вітамін Г, вітамін С, пептиди, антиоксиданти. Ці всі слова повинні таким сигналом для вас бути, що це дуже корисні, дуже потрібні нам інгредієнти, якщо ми доглядаємо за собою і ми хочемо бути красивими, якомога довше, молодими. Це такі must-have інгредієнти в будь-якому кремі, масці, сировиці. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм, пані Тетяна. І далі будемо продовжувати нашу розмову. Хотілося б, окрім таких різних лайфхаків, засобів, ще мати, можливо, домашній догляд. І що я маю на увазі? Це з народної медицини якісь засоби. Я не знаю, не всі, до речі, косметологи підтримують. І вважають, що якийсь продукт може нам підійти і може нам допомогти. А на якийсь може бути алергія, або навіть взагалі запалення, чи будь-що інше. Тому треба теж ретельно обирати, дивитися, що нам підходить. Ну, чи є такі засоби? Ну, от я теж, до речі, відношусь до тих косметологів, які не дуже це рекомендують, тому що я мала досвід дівчат, які приходили і розповідали мені, я бачила результат на шкірі, які намагалися щось самі робити, наприклад, протиратися лимонним соком, або пірінгуватись гущею від кави. Я не можу такі методи, звичайно, рекомендувати, тому що вони бувають небезпечні, дійсно, ми можемо отримати або опіки, або чутливість підвищену. Я все ж таки, звичайно, як спеціаліст рекомендую використовувати спеціально розроблені вже виробниками, які намагалися найліпше зробити всі інгредієнти в нужних концентраціях, так, збалансовані, які не нанесуть шкоду, алергію тощо. Тому не можу таки дати вам рекомендації, дівчата. Що я можу порекомендувати взагалі такі загальні рекомендації – це побільше давати собі відпочивати, тобто збалансувати отакі речі в житті. Сон, приділяти для жінки сон – це настільки важливо. Жінка, яка буде наносити найліпший, найкоштовніший крем, але вона буде з недостачею сна, це не допоможе їй. Тобто, дівчата, знаходьте час висипатись, відпочивати, побільше займатися фізичними вправами, наповнювати себе духовно, якось знаходити моменти, що викликають у вас радість, щастя. І ось, ви знаєте, це вже на 50% робить жінку красивою. А ми так, знаєте, косметологи вже такі останні штрихи наносимо і допомагаємо просто фінальними такими методами, засобами закінчити картинку, і жінка виглядає розкішно. Здорова людина завжди дуже гарна. Шкіра – це показник, в першу чергу, здоров'я, так? Роботи внутрішніх органів, вашої стресостійкості. Це здоровий сон, в першу чергу. Так, звичайно, видно, ті синці під очима. Очі для жінки – це червоні, все. Так. Очі – це, звичайно, потрібно збалансувати спочатку, а вже потім… Але буває, є такі випадки. І зараз їх дуже багато, коли нічого не можна зробити. Спати не годен, тому що стреси, тривоги – все докупи. Угу. І тут точно. Якраз хочеться зробити щось, аби… Ну, хоча б картинка якась була, так? І ось тут до косметологів, мабуть, більше звертаються люди, яким це потрібно, які не можуть налагодити щось одне. От прикривати ось ці проблеми, на ваш погляд, можна? Можна, звичайно. Ми маємо допомогти жінці, якщо в неї така ситуація якась зараз, ми сподіваємось, тимчасова. Вона зараз в нас усіх тимчасова, ця ситуація надскладна. І, звичайно, ми не можемо просто сидіти і це спостерігати. Ми повинні допомагати жінці в цьому. І, слава Богу, в 21-му сторіччі маємо безліч
чудових методів, методик. Тому, звичайно, треба все робити, руки напускати, звертатися, ще раз повторюсь, знайти спеціаліста, якому довіряєте, і робити. Навесні так це особливо важливо стає актуально. Тетяна Янковська, косметологиня, сьогодні була в нашій студії. Я вам дуже дякую, Таню, що ми сьогодні змогли дізнатися, що найважливіше, так? Що в першу чергу потрібно робити, які кроки для нас надважливі. І, звичайно ж, окрім того усього, якщо вже зовсім не виходить, то завжди знайдуться косметологи, які вам допоможуть. І зараз є дуже багато засобів. Без допомоги ви точно не залишитесь. І, звичайно ж, будете мати сяючий вигляд, гарну красу, гарну вроду. І розуміти, що життя продовжується, потрібно жити якісно, добре. І робити усе для того, щоб ті сили поновлювалися. Це зараз найголовніше. 100%. Дуже дякую вам, Тетяно, що прийшли сьогодні до нас. Будемо раді, коли ви ще до нас прийдете обов'язково. А ми зустрінемося за декілька хвилин.